будемо навчати дітей складати FPV-дрони і передавати їх військовим. Грант ви краще напишіть. У Мивіничани відійшліть. Там працюють гарні люди. Працю їхню знають всюди. В Ладижині, що на Вінниччині, відбулось нагородження переможців конкурсу «Професійне зростання». Цей конкурс минулого року започаткувало громадське об'єднання «Ми, вінничани» спільно з благодійним фондом МХП «Громаді», народними депутатами Миколою Кучером, Ларисою Білозір, Геннадієм Вацаком та партнерами. Цьогоріч на конкурс поступило понад 800 заявок, з яких визначили 165 переможців майже у всіх громадах області. В Ладижині отримали сертифікати переможців та презентували свої проекти 20 учасників. Оксана Нагорна – педагог-організатор в Кузьминецькій школі Кунківської сільської ради. На цій посаді вона перший рік і каже, дуже важливо, що отримала підтримку свого проекту, адже завдяки цьому вона повірила в свої сили. Я мріяла про банер. Хоча це звучить дуже банально, але для школи я вважаю це дуже потрібна річ, так як воно створює більш святкову атмосферу на останньому дзвонику, на 1 вересня, випускний, 8 березня, ну тобто на всі свята. Через то я дала таку заявку і виграла. Потужний проект для гуртка радіоконструювання представив директор Дачинської станції юних техніків. Проект називається «Придбання обладнання та матеріалів для виготовлення FPV-дронів». Так як ми плануємо з 1 вересня наступного навчального року відкрити гурток операторів БПЛА, де діти зможуть навчитися складати дрони, використовувати їх практично, то ми подали на конкурс свій проект і виграли. Майбутнє саме за такими активними і професійними людьми. Більше того, учасники, які не перемогли минулого року, цього року подавали заявки знову і завдяки своєму завзяттю та наполегливості деякі отримали перемогу. Сьогодні йде війна, ми перше, що ми повинні робити, це працювати на війну, але ми повинні розуміти, що наші діти, наші маленькі діти, ті, що ходять в садочок, ті, що в школу, коли вони виростуть, вони повинні отримати якийсь багаж знань, вони повинні отримати якийсь рівень тієї культури, тих взаємовідносин, тої філософії української, яка передавалась покоління в покоління. Тому от всі ці проекти були і направлені, якщо ви бачили на це. Так що я дуже вдячний цим людям, які виграли проекти, які будуть їх впроваджувати і які підуть на користь їм, їхнім колективам. Проекти учасників вражають, адже вони не тільки розвиваються самі, а й розвивають свої громади. Кожен проект просякнутий любов'ю до людей та своєї рідної землі. Саме такі щирі і патріотичні люди в майбутньому стануть рушійною силою змін та перетворень нашої країни на процвітаючу європейську державу. Переконаний голова громадського об'єднання «Ми, вінничани» Валерій Коровій. Нам потрібно дуже швидко буде вибудовувати нову парадигму і ідеологічну, і прагматичний такий підхід в питаннях розвитку громад. Центровою таким елементом це можуть бути фахові, вмотивовані, професійні і креативні люди. Ніколи система не може розвиватися, вона не буде розвиватися, якщо вона не буде наповнена такими людьми. Тому ми прагнемо все зробити, щоб дати нові знання, розвити навички креативності, нових підходів, тому що люди повинні навчитись дуже швидко приймати рішення, вони повинні бути ефективні і вони повинні рухатись вперед, долаючи ті нові виклики, які є.